28 жовтня, неділя, вибори у парламент України в 2012 році. Саме цього дня парламентський телеканал «Рада» з живоефірним марафоном, який називається «Наш вибір 2012». І в цей момент маємо унікальну можливість поспілкуватися з людиною, яка в одній особі назбирала багато речей, багато рис і багато знань, що найголовніше, як для виборчого процесу, це Микола Оніщук, людина, яка була і народним депутатом, і міністром юстиції. Зараз знову ви йдете до парламенту, пане Микола, доброго вам здоров'я. Добрий вечір. А вечір добрий? От зразу, як за відчуттями, як політика. На цей час дійсно добрий, тому що вибори розпочались, так. І голосування. Наскільки я розумію, держава, в широкому розумінні цього слова, дала можливість, виконує закон і дала можливість людям зробити свій вибір. Як для спеціаліста, як для правника, як для фахівця, ця підготовча робота, вона виглядає достатньою, вже за результатами самого процесу, чи десь, на вашу думку, могли би бути менші шпарини? Вибори проходили 3 місяці за законом, і, в принципі, на мій погляд, основні вимоги закону, виборчого закону, вони виконані. В тому розумінні, що виборчі дільниці відкриті, бюлетені є, комісії сформовані, люди мають можливість зробити свій вибір. Тобто, з цієї точки зору можна констатувати, що Україна як держава себе поки що показала доволі гідно. А ви знаєте, була з самого початку проблема, особливо на міжнародному такому загалі. В нас була презумпція винуватості, якщо хочете. Як ви ставитеся до такого попереднього, вже начебто навіть результату, сприйняття міжнародною громадськістю процесу, який називається вибори в парламенті? Ми знаємо, що спотворило що було причиною такого до певної міри формування того погляду на вибори парламентські, які нині проходять. Це проблема Тимошенко і інших членів уряду, які є засудженими, відповідно, за Конституцією українською не може брати участь у виборах. Це по-перше. По-друге, чого там будемо відвертими, чимало ґрунту і підстав для певних застережень давала і сама виборча кампанія, коли йдеться про те, що не всі кандидати у народні депутати мали однакові можливості для того, щоб представити свою програму, зустрітися з виборцями тощо. Багато йшлося про використання адміністративного ресурсу, про підкуп виборців, особливо з боку провладних кандидатів, які використовували бюджетні ресурси, чи місцевих, чи центрального бюджету. Все це мало місце. Але сьогодні громадяни України мають можливість зробити свій вибір, незалежно від того, що було вчора. Чи вплинуло на характер, на настрої самого процесу те, що в цьому році з'явилися мажоритарники? Звісно. На моє переконання, ви знаєте, очевидно, що ми провели вибори по далеко не найкращому закону. Змішана виборча система, коли 50% обирається за списками партій, закритими списками. І 50% безпосередньо в округах засвідчило, що уникнути тих проблем, які за собою тягнуть ці виборчі системи, не вдалося. І я щойно про це говорив. Тому моя порада і моє бачення полягає в тому, що наступні вибори ми маємо провести за системою відкритих партійних списків. Так, ви, власне, про це багато говорилися. Без мажоритарки в такому чистому вигляді? Насправді це мажоритарні вибори, але вони по-іншому проходять. Тому що у кожній області є, наприклад, 10 кандидатів від партії, які, власне, репрезентують свою партію і приймають участь у виборах. Тобто по формі вони... То ви заперечуєте самовисування як таке безпартійне? Ви знаєте, це окрема тема, я не хотів би зараз на неї зосереджуватися. Фундаментально, але дуже важливо, щоб ми досягнули політичної відповідальності тих, хто буде в парламенті. Ми вже знаємо, що таке кандидат народні депутати, який поза межами партії. Це, як правило, потенційна тушка. Але разом з тим ви зустрічалися безпосередньо як учасник кампанії, процесу, і наша Україна бачилась з великою кількістю людей. Які настрої у суспільстві, на думку нашої України, на цей вечір, на 28 жовтня, на неділю? Ви знаєте, вони різні, і це залежить від групи, від регіону, залежить від груп вікових. Молодь, мені здається, налаштована доволі оптимістично, і це зрозуміло, тому що вони оптимістично дивляться на життя. Люди, багато зневірених людей, про це вже теж сьогодні говорилось в передачі. Тим не менше, явка, десь очікувана явка 60%, говорить про те, що суттєвих кардинальних змін в настроях населення, якщо ми говоримо про вибори 6-го року, чи 7-го, і нинішні, не відбулось. Тобто загальний зріз
і демографічний, і соціально-політичний залишається приблизно таким же. А щодо політичної сили наша Україна, от за результатами виборів, гіпотетично можливих, не будемо зараз ні цифри говорити, нічого, тут політична сила швидше жива чи швидше не жива? Ви знаєте, завдання кожної політичної сили, вона, власне, для цього і створюється, брати участь у виборах, давати можливість тим, хто поділяє програмні завдання цієї політичної сили, більше їх чи менше, це вже вибори дадуть відповідь. Дати можливість виборцю проголосувати. Я вже не кажу про те, що, здається, четверо із першої п'ятірки Батьківщини – це виходці нашої України. Я не кажу про те, що наша Україна – це партія, яка дала президента, яка дала країні свободу. Ну, тим не менше, якщо говорити, знову ж таки, за результативністю, оскільки кожна чи більшість політичних сил має демонструвати результативність, то поки що в останніх виборах і президентських, і оцих хочу вам сказати, що ми бажає бути краще. Ми багато зробили для того, щоб досягнути результативності. Ми провели повноцінну виборчу кампанію. Йдеться про участь в засобах масової інформації, ток-шоу, зустрічі з виборцями, в тому числі лідера. Тобто ми зробили все достойно і гідно, як політична сила. Вам влада не заважала? Ви знаєте, вам не закривали будинки культури, нас не зупиняли, не блокували машинами, чи як все відбувалося? Чи були складнощі? Такого характеру проблем у нас, по суті, не виникало. Я думаю, що їх, по суті, вони не були такими вже масовими і стосовно інших кандидатів народні депутати. Тим більше, що основна маса кандидатів від партії все-таки не мажоритарний. Це список. А звісна річ, що тут такого характеру проблеми вони менш себе проявляють. І наостанок, пане Миколо, як би це сформулювати, яким, на вашу думку, повинен бути наступний парламент для того, щоб він працював задля цієї країни? Знаєте, національним. Національним і ще раз національним. Якщо політична сила чи народні депутати будуть обстояти інтереси своєї країни, її громадян, а ми знаємо, це Європейський Союз, це безвізовий режим, це конкурентна економіка, це відкритість економіки, це все те, що, власне, це політична толерантність, плюралізм. Це все те, що сьогодні написано на прапорах, на титулі розвинутих націй. Ті політичні сили, які будуть це обстоювати, вони дуже хотілося б, щоб їх було більшість у Але вони твари. Всі артикулюють це, розумієте? А от питання, чи вони, зібравшись всі разом під куполом, чи вони зможуть домовитися? Знаєте, а це вже завдання для нації, для народу. Тобто вони мають розглядати в людях, які йдуть в політичних силах, які йдуть на вибори, мають вміти розглядіти істини від уявного чи лише проголошеного. А це питання політичної культури, це питання політичної освіченості, це питання вимогливості до самого себе. Я, до речі, працюючи і будучи кандидатом народних депутатів, багато провів зустрічі зі своїми виборцями і мушу вам сказати, що не завжди чи багато ще людей такої внутрішньої вимогливості до себе не проявляють. Чого там гріха таїти? Беруть гроші, розписуються навіть про те, що вони будуть голосувати за того чи певного кандидата, піддаються на іншого, такі, знаєте, бачимо, навіть зараз в Києві, що відбувається, є там один район, носять мобільні телефони і за фотокартку отримують від 150 до 300 гривень. От така ситуація. До того часу, поки це буде мати місце, до того часу Україна буде бідною, чи принаймні незаможною. Спасибі вам, пане Миколо. Нагадаю, що в нас в студії в цей момент Микола Оніщук, людина, яка, як ніхто, розбирається в юридичних аспектах, а ще й безпосередній учасник виборчої кампанії, представник нашої України. Спасибі ще раз вам. З вашого дозволу йдемо під купол Верховної Ради України, де знаходиться Вадим Перенчук і його гості. Вадиме, тобі слово, залишайтеся на парламентському, адже ми всі разом робимо політику зрозумілою.